стати на захист країни і робити усе можливе задля нашої спільної перемоги. Своїм прикладом показав усе з учням Геннадій Поляков. Сьогодні він у нашій студії, керівник школи «Спас», штурм, президент обласної федерації козацького бойового мистецтва «Спас», а зараз старший солдат протитанкового взводу 3-ї ОШБ. Тобто це така окрема штурмова бригада. Дуже дякуємо вам, пані Геннадію, що ви прийшли сьогодні до нас, що маєте таку змогу, можливість. Ми дуже раді вас бачити. І будемо спілкуватися з приводу взагалі усього, що і на війні, і тут ви зустріли. І взагалі, що стало переломним моментом для вас, як для вас, як особистості, так? Я ще хотіла багато питань вам сьогодні поставити, але скільки встигнемо, так? Добре. Тож, з приводу взагалі війни, тої повномасштабної, ось як вона вас застала, і чи ви одразу пішли воювати, і взагалі, як Спас зараз, чи працює він зараз, чи які там, можливо, теж зміни відбулись? Повномасштабне вторгнення не було для нас несподіванкою, але, ну, напевно, як і переважна більшість українців, ми сподівалися, що ворог не наважиться саме на такий повномасштабний наступ на нашу країну, на повномасштабне вторгнення. І 24 лютого, коли все трапилось, ну, принаймні для нас це був вибір без вибору, тому що багато років ми займалися військово-патріотичним вихованням, національно-патріотичним вихованням, говорили про відродження козацьких традицій, і коли настав час слова підтверджувати справою, то я разом зі своїми побратимами зібрали наплічники і 24 лютого вже ввечері були на пункті збору. І станом на зараз всі тренери школи «Спасштурм» знаходяться в лавах 3-ї окремої штурмової бригади. І ми прийшли не самі, ми прийшли разом зі своїми дорослими вихованцями, з батьками, з друзями. І насправді тоді ще це був 98-й батальйон ТРО «Азов Дніпро». І з тих пір пліч-о-пліч, так. Пані Геннадія, ось справді те, що ви вчили, те, що ви давали своїм учням, ось ця інформація зараз буде доповнюватися, виходячи вже з досвіду вашого, який ви отримали. Ось потрібно бути постійно готовим вашим учням, ось на ваш погляд. Так, насправді постійно потрібно бути готовим не тільки нашим учням, а й всім українцям, тому що ніхто не сумнівається в нашій перемозі, і вона буде обов'язково. Буде повноцінною, але, ну, ми всі розуміємо, що цей підступний ворог нікуди не зникне, він буде відновлюватись, накопичувати сили. І треба бути готовими для того, щоб в будь-який момент дати відсіч ворогу. І історія показує, що на сильних не нападають. Тому треба бути сильними, треба бути підготовленими, треба бути підготовленими фізично, технічно і готовими морально для того, щоб ставати на захист своєї країни. Це дуже важливо. А що зараз? От ви вже продумуєте, як би ви наповнили свої навчання? Тобто, я маю на увазі, для учнів Спасу саме. Тобто, чи будуть ще якісь доповнення згідно вже того, що які навички ви отримали на війні? Можливо, щось додасте для морального такого одужання, так? Ну, тобто, такого сильнішого ще, так? Тому що ми знаємо, що ті хлопці, молоді дівчата, які приходять до вас, які займаються, вони і раніше були дуже налаштовані, вони були всі мотивовані. А зараз, мабуть, ще більше. Так, от що ви їм додасте? Як, ну, напевно, новий досвід, який ми отримуємо під час цієї війни, вона не схожа на жодну війну. Такої війни в історії світу ще не було. Такої техногенної, такої масштабної в плані залучення якихось новітніх технологій. І саме той досвід, який ми набули, ми будемо намагатись вводити в програму виховання наших і вихованців. І за декілька років до початку повномасштабного вторгнення ми почали під час наших таборів працювати із батьками. Вони проходили вишколи. І батьки проходили? Так, також. Батьки проходили вишколи, і серед тих, хто проходив наші вишколи, є ті, хто стали до лав Збройних сил України. І їм разом з нами, і в інших підрозділах, але вони також свідомо прийняли це рішення і були вже, ну, мали хоча б базовий рівень підготовки, і їм було більш комфортно, якщо так можна висловитись, вступати до лав Збройних сил.
А ви як себе почували? От що були якісь там, ну, скажімо, непорозуміння чи ще щось інше? Чи було щось неочікуване для вас уже на війні? Я маю на увазі от саме в активних фазах. Насправді, якщо говорити особисто про мене, в мене було стійке відчуття, що я знаходжусь на своєму місці, і ну, цього мені принаймні цього було достатньо. Війна виявилась не такою романтичною і цікавою, як її показують в фільмах. Війна – це переважно очікування, якась монотонна робота, бруд. І до цього треба звикати, до цього треба бути готовим, тому що те, що війну багато років романтизували в фільмах, книжках, стрічках, якихось відеороліках, комп'ютерних іграх, то зараз війна показує, що романтика, це не відповідає, ну, дійсності. І про це треба говорити і тим, хто зараз підростає, і тим, хто готується стати до лав Збройних сил, треба це знати. А що треба знати ще? Ну, тобто це такий високий рівень відповідальності, так? Це навички, які потрібно здобути обов'язково. Тобто це йдуть, багато людей йдуть непідготовлені як морально, так і фізично. От що би ви порадили? Справді багато новобранців іще очікується, так? І все, що стосується тих, хто вже там на місці, все одно їм потрібно хоча б знати і почути щось від вже досвідчених людей. Насправді той чин захищати свою батьківщину, захищати свою родину, вартий, щоб це рішення було прийнято. Дуже багато людей досі вагаються, дуже багато людей знаходять якісь відмовки. І я не говорю про те, що воювати повинні повністю 100% всі чоловіки. Так не може бути, тому що фронт не може існувати без тилу, так само, як і тил не має майбутнього без фронту. Але тим хлопцям, які зараз знаходяться в окопах, потрібен відпочинок, потрібно відновлення. І ну, це війна, є втрати, і необхідно поповнювати ряди. Я зараз долучився до рекрутингу до лав 3-ї окремої штурмової бригади. Рекрут-центр знаходиться, їх всього два в Україні, і ми пишаємося тим, що один з цих двох знаходиться в Дніпрі, на вулиці Левка Лук'яненка, 43А. Це колишня вулиця Жуковського. Кожного дня можна туди прийти і отримати повноцінну інформацію про те, як відбувається. Зараз вже немає необхідності одразу, ну, тобто немає такого ланцюжка, прийшов, записався і через тиждень опинився на передовій. Зараз всі рекрути, принаймні 3-ї окремої штурмової бригади, мають можливість отримувати повноцінну фахову підготовку перед тим, як потрапити вже до бойового підрозділу. І, відповідно, ті страхи, які вирують завдяки всьому, що розганяється в мережі інтернет, от їх варто позбутись і просто, ну, як мінімум, поцікавитись. А чого бояться найбільше? От, ну, зараз ви вже багато з ким спілкуєтеся, так, через рекрутингову вашу діяльність. Чого бояться? Ну, страхів, якщо так їх систематизувати, то їх декілька. Перше, напевно, найбільше, вб'ють, що людину непідготовленою відправлять на передову, і людина там загине. І якби ми розвіюємо це побоювання, тому що саме за наш підрозділ ми можемо гарантувати підготовку. Страх смерті також присутній, але це війна, і гіркий досвід навіть мирних місць показує, що загинути під час війни можна, не будучи на фронті. Але на фронті ти маєш можливість ще й бути приносити, корисним, да, так, звичайно, користь для здобуття перемоги. Страх поранення, якихось фізичних вад, знову ж таки, це війна, але ну, я через своє поранення багато поїздив по лікарнях, і ну, хлопці, які там знаходяться, всі позитивні, вмотивовані, і принаймні я не бачив тих, кого би поранення зламало. А ось поранення, от коли ви отримали його, ну все ж, я розумію, що це таке дуже особисті питання, так, але ну, ви вже сказали про нього, то я думаю, що можна буде. Ось як тоді, ось що першим вам прийшло в голову, як ви взагалі це все пережили? Ну, я знаю, що ви мужній чоловік, ви завжди все переживаєте дуже легко і
так, як потрібно. Але все ж, не всі готові. Не всі готові отримати поранення, не всі готові загинути. Ну, насправді, тут, мабуть, складно говорити про готовність. До таких речей не можеш бути готовим. Але все ж, якщо людина йде, вона розуміє, що може бути і одне, і інше. І навіть якщо ми просто живемо в наших містах, ми розуміємо, що теж може це стосуватися будь-кого з нас. Ну, стосовно смерті, знову ж таки, приходить усвідомлення, ну, як не дивно це звучить, ми всі помремо. Рано чи пізно, так. Це шлях життєвий, він колись закінчується. Війна просто збільшує ці ризики. Але, знову ж таки, велике питання, як ти помреш. Тобто, небезпека може очікувати на будь-якому кроці від якихось побутових речей і до бойових дій. Відповідно, ну, принаймні для воїна важливо, яким чином ти зустрінеш і як ти зустрінеш смерть. Якщо говорити про поранення, ну, я не особливо розумів, що відбувається, тому якби не встиг злякатись. І я по великому рахунку відновив картинку всього, що відбувалось, вже десь місяці через три, коли спілкувався з побратимами, тому що якби в моєму сприйнятті все було дуже швидко, поранення вийшов, привезли, перевезли, прооперували і все. Тобто, ну, в мене випала майже доба з пам'яті, тому якби її, коли її відновили, то виявилося, що в принципі, ну, все насправді було не так вже і погано, тому тут знову ж таки, ну, якби такого катастрофічно жахливого, ну, принаймні, знову ж таки, для мене порівнювати не можна, але не відбулося. Складніше, напевно, було моїм близьким. Ну, звичайно, близькі. От ми найбільше, мабуть, хвилюємося ще й за близьких, як вони перенесуть, як вони переживуть, як вони далі будуть жити. І це насправді такий важливий момент. Але тут залежить все від оточення. Як воно сприймає, як воно вас готує до цього, так? Так. Адже одна справа, коли людина сама готується, а інша, коли усі розуміють, хто навкруги. І тут треба, мабуть, бути готовими усім. Не дарма говорять, так, що українці, якщо вони всі будуть готові до того, аби перемогти, аби вистояти, пройти цей шлях, то насправді вони будуть надзвичайно сильними. Я вам дуже дякую, пане Геннадію, що ви сьогодні мали таку можливість прийти до нас. Ми дуже раді вас бачити живим і здоровим, слава Богу. Я думаю, що все владнається і одужання буде швидшим. Так хочеться, щоб все у вас склалося добре. Так? І щоб ви вже в майбутньому змогли поділитися своїм досвідом з тими, хто прийде до школи цієї чудової козацького мистецтва бойового «Спас». І вони також будуть набиратися від вас мужності. Оце найголовніше. Дякую. Отож, Геннадій Поляков сьогодні був у нашій студії. Дякуємо вам. А ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. Це була програма «Фреш». Дякуємо, що були з нами. І, звичайно ж, ви завжди можете знайти наші випуски на YouTube. До побачення.